Добрий вечір, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Громадський контроль». Сьогодні ми будемо говорити про те, що стосується кожного. Це медицина, охорона здоров'я, системи охорони здоров'я. Ми спробуємо з'ясувати, чому у нас гарні лікарі і не дуже гарна система охорони здоров'я, не дуже гарні лікарні в цілому. І сьогодні в нашій студії нам в цьому допоможуть розібратися головний лікар міської лікарні номер 5 В'ячеслав Петренко. Головний лікар обласної дитячої лікарні, комунальна установа Ганна Богданова. І двічі вже начальник обласного управління охорони здоров'я Сергій Бутенко. Ми запрошували на нашу програму представників когось з пологових будинків, тому що пологовий будинок – це от перше місце, де людина, ну, зовсім маленька людина, стикається з нашою медициною. Ну, але, на жаль, вони хто проігнорував, хто зробив вигляд, що дуже зайнятий і не прийшов. І за це ми зняли про них ось такий сюжет, який ми зараз і подивимось. Ще 2 місяці тому вагітні мали приходити засвітло і займати черги біля ще закритих дверей пологового будинку на Троїцькій. Чекати в темних коридорах, де не включають ні світло, ні фантазію, для того, аби хоч поставити стільчики для вагітних. Усе заради талончика на здачу крові. Діставалися папірці лише найспритнішим. Рівно о 8:00 двері відчинялися, і вагітні починали шалено хапати талони з рук медпрацівника. Жінкам увірвався терпець. Вони пішли до керівництва. Я прийшла в 7:15, я була вже точно возле двері. Я була где-то 6-я, возможно, в очереди, може 5-я. А так вийшло 20-я. І що? Який механізм? Новий же механізм довго придумувати не довелося. Людина приходить, лікар виписує направлення, деякі аналізи вона зразу здає, а деякі потім буває там на цукор чи ще в окремі дні, і вони вже на ті години приходять. І здають. На сьогоднішній день у нас якихось питань немає, це вже 2 місяці. Це зайвий доказ того, що медична реформа потроху діє. Було б бажання медиків та ініціатива пацієнтів. Втім, ще є чимало прогалин. І досі до пологових із пустими гаманцями краще не навідуватись. Хоч платних послуг буцімто немає, розщедритися все ж доведеться. Ну, спирт принести, там таке буває для ін'єкції. Там, може, ще які для обробки рук, стерилівом, там, ну, таке інше. В цілому воно і використовується жінками. 100% фінансування нема, тому що від потреби це низький відсоток того, що нам треба, і то, що нам йде фінансування. Аналогічна ситуація у пологовому будинку на Басах. У нас є підсчет, є добровільні внески, є благодійні внески для людей, хто там може, які суми. Ми ці гроші теж, відповідно, тратимо і на медикаменти, і на питання, і на погашення комунальних услуг. Зводити кінці з кінцями допомагають орендарі. У кожному пологовому діє по 2 аптечні кіоски, а також спеціалізовані кімнати для виписок, мовляв, щоб створити свято породіллі. От тільки урочистості влітають молодим батькам у копієчку. У нас є праздничне поздравлення, яке стоїть 120 гривень. Фото у нас стоїть 23 гривні, одна фотографія. Відеосйомочка є звичайна, яка йде без монтажу. Тобто вона йде з красочними заставочками на тематику виписки з роддому. Стоїть 250 гривень. І є дополнительна обробочка, монтаж. З монтажем стоїть диск 350 гривень. Але ми маємо іншу інформацію від людей, які нещодавно виписались. Насправді розцінки вдвічі вищі. От і виходить, що породіллям доводиться чи не силою відвоювати право на безкоштовну медицину та свободу вибору необхідних послуг. Ну що ж, як казав Михайло Жванецький, жаль, що з нами нет начальника транспортного цеха, тобто директора або виконуючого обов'язки головного лікаря пологового будинку. Ми б у нього запитали, чому саме так справи, на жаль, його немає. Добре, шановні гості, давайте поговоримо про те, як зараз організована робота у лікарнях, які ви очолюєте. Пане В'ячеславе, ви очолюєте лікарню номер 5. Наскільки мені відомо, на території лікарні діє благодійний фонд, який орендує чималеньку площину. Скажіть, будь ласка, як це працює? Скільки людей гроші здають? Чи звітує ваш фонд? Відкрита інформація? Скільки там грошей витрачається? На що вони витрачаються? Як це взагалі працює? Ну, практично я не можу сказати все про фонд. Да, дійсно, кімнатку одну орендують вони. Це
лікарняна каса медицини 21-го століття. Значить, так, це далекий 2001 рік, коли починався цей рух в державі, значить, так, благодійницький. Практично ми не працюємо із фондом, значить, тому що у нас в свій час, так сказати, було багато розмов вокруг цього фонду, значить, те, де, все. Потім ми вирішили, значить, не працювати. Крім одного, значить, у нас, враховуючи побажання хворих, які з переломами, з травмами, значить, піднімаються на 7-й поверх, потім опускаються вниз, покупають плівку, потім опять піднімаються. Значить, єдиний підрозділ, який працює сьогодні, значить, це рентген-служба, значить, лікарні. І там не дуже великі, так сказати, внески. Остальне, значить, лікарня не працює з фондом. Чи потрібні фонди – це зовсім інше питання. Значить, сьогодні завелося дуже багато фондів, які всі просять гроші. Знаєте, і на те, на все, так сказати, значить, ну, куди не повернешся, все фонди. А в людей тих грошей немає. Значить, про які можна фонди сьогодні говорити? Основа була, це меценати. Меценати – люди, які повинні, значить, але ж повинні бути програми. І замінити сьогодні державу, значить, не фонди, не головні лікарі не можуть. І потім виходить так, головний лікар поганий, тому що він заставляє працювати. Значить, а для чого він це робить? Для того, щоб надавати медичну допомогу. Пане В'ячеславе, я правильно зрозумів, що вам, вашій лікарні, вистачає коштів, яких виділяє держава? Ні, коштів не вистачає. А як ви їх берете? Коштів не вистачає, а я вам скажу, де ми беремо. Значить, як і всі беруть сьогодні, значить, я хочу підкреслити, держава сьогодні поклала здоров'я людей на їхні плечі. Я не боюсь цього сказати. Значить, так, тому приведу один приклад. Значить, лікування хворого, якого прооперували, відділення реанімації стоїть 800 гривень в день. Значить, для того, щоб пролікувати тих хворих, які пройшли через лікарню, нужно 1 800 000 гривень. Ми отримали 70 тисяч. Скажіть, а де останні гроші беруться? Ну, і де ж ви їх берете? А хворі це родичі хворі, так сказати, покупають медикаменти, все те, що потрібно, вони покупають. Тобто вони купують всі медикаменти, да, приходять до вас, безумовно, до ваших лікарів, безумовно, віддають їх медсестрам. Безумовно. Значить, тому що в лікарні коштів фатає тільки на необхідне, так сказати, на перший день надання ургенту тої допомоги. На більше коштів немає. А чи платять у вашій лікарні лікарям? Ви знаєте, питання риторичне. Значить, чому? Це дуже скажу, конкретне чого? Питання. А я скажу, чого? Я вам скажу, чого. Медицина – це ремесло. І ми, безумовно, хочемо попасти до хорошого ремесленника. Так ми хочемо попасти до хорошого хірурга, до хорошого лікаря. Значить, так і шукаємо шляхи, як попасти туди. Тепер скажіть мені, будь ласка, значить, ми йдемо, заказуємо, значить, просту послугу. Значить, так, і ми платимо за неї кошти. А ми хочемо попасти до хорошого лікаря. Як там фори, значить, вирішують питання з лікарем? Я цього не знаю. Ви, головний лікар, не володієте цією інформацією? Ну, ви це знаєте, дивно, що я не володію. Значить, питання то, що вимагали кошти в лікарні, такого немає. Значить, а як платять? Напевно, платять. Тому що, значить, я скажу вам таке відкрито сам. Я лікувався в Києві в лікарні, мене оперували, мене ніхто не заставляв, я підійшов, сказав дякую і положив конверт, сказати, певну суму коштів. Ну, ви кажете зараз абсолютно правду, насправді правду. Всі знають люди, що так воно відбувається. Да. І якщо його вилікували, і гарний лікар, то не шкода віддати кошти. Да. Правда? Я, да. я скажу вам статистику, так сказати, ту я що читав. Значить, що люди платять скільки держава виділяє коштів, значить, для лікарень. Тобто один бюджет форі платять лікарям. Зрозуміло. Це правда. Пані Ганно, у вашій лікарні фонда благодійного немає. Як сталося так, що от ваша лікарня виживає без фонду, бо скрізь, куди не кинься, фонди є дійсно? От. Правильно чи це неправильно, ми про це зараз не кажемо. А от як ви от свою господарчу діяльність? Дякую. По-перше, дитяча лікарня, вона опинилась в тих умовах, завдяки законодавству українському, а саме діючої досі постанови Кабінету міністрів, коли в дитинстві заборонені будь-які платні послуги. Так. Вони можуть надаватися в дорослих лікарнях, в дитинстві – ніяк. Як виживає лікарня? Ну, в вашому сюжеті було дуже правдиво, це дійсно оренда. Оренда вільних приміщень, вона надає протягом року нашій лікарні близько 100-150 тисяч гривнів. Ці
гроші використовуються на придбання недостаючого. Це аптеки якісь? Аптеки, це по 2 квадратні метри ми дали кавові автомати, 2 квадратні метри у нас є ксерокс, пиріжки і таке інше. Всі, хто просив надати в оренду площі, ми нікому не відмовляємо, розуміючи, що це передусім наші кошти. 50% іде комунальному майну обласної ради, 50% залишається на потреби лікарні. Ці кошти використовують туди, де дійсно у нас є великі проблеми. Передусім це проблема бензин, і друга проблема – це ремонт тієї апаратури, яка є. І я скажу, що в минулому році ремонт одного дихального апарату для реанімації новонароджених обійшовся 34 тисячі гривень. І це лише один. В минулому році ми проремонтували 5 компресорів і 3 автомати штучної вентиляції легень. Це без всякого дрібного ремонту, який ще є. Дуже велика проблема, яка є наразі в лікарні, це рентген-обладнання. У нас 2 рентген-апарати, які старші за будівлю нашої лікарні. І досі змоги придбати апарат немає. Кожного місяця підтримка цього апарату в робочому стані коштує лікарні 1000 гривень. 2 апарати – 2000 гривень. Їх треба знайти. І знаходимо ми їх завдяки оцим залученим коштам за орендарів. Це перше. Друге. Це соціальні так звані договори. В лікарні зараз діє 3 соціальних договори. Перший – це з лабораторією «Сіхміт», яка розташована на території лікарні. Другий – соціальний договор з лабораторією «Діагностика здоров'я». І третій – з аптекою. Що вони собою розуміють, ці договори? «Сіхміт» та «Діагностика здоров'я» щомісячно надають нам безкоштовно направлення на аналіз крові клінічний, аналіз на гормони, спинномозковий рідину ми обстежуємо і кістковий мізок. Аптека щомісяця надає нам на 1,5-2 тисячі лікарські засоби, тобто не гроші, а обстеження і ліки. Все, що стосується забезпечення незахищених верств населення, дітей-сиріт, ми співпрацюємо з фондами, які знаходяться не в нашій лікарні. Найпотужніший фонд, з яким ми зараз працюємо, це фонд «Технологія». Ти, ви знаєте, Гуало Клодуш України, звісно. Щомісячно ми отримуємо допомогу десь на 70-75 тисяч гривень. Умова лише одна – забезпечується та дитина, яку дійсно ніхто вже не може допомогти. Це діти-сироти, ті, які залишені батьками в нашій лікарні або позбавлені батьківського піклування. Оцей контингент. Інша допомога здійснюється фондом «Відень». Це австрійський фонд, вони опікуються проблемами онкогематологічного відділення. Там щомісячно ми отримуємо на 32-33 тисячі євро хіміотерапевтичні препарати для наших дітей. Більш того, зараз триває ремонт, і в суботу ми зустріли знову фахівців з фонду НОНА, це германський фонд НОНА, який надає допомогу в аварійних ситуаціях по всьому світу. До нас приїхало 12 фахівців, ще приїде четверо, які продовжують ремонт онкогематологічного відділення. Це теж на капітальні видатки, на жаль, згідно бюджетного кодексу, який був прийнятий в 2014 році, не можна використовувати субсидію, яка є. Тобто це проблема. Проблема виникла у нас і позавчора, коли ми вимушені були евакуювати третій поверх діагностичного відділення. В зв'язку з чим? З тим, що у нас протікання криші, ви знаєте, що було в суботу, то вітри, все, і задимила у нас електропровідка. Зрозуміло. Да, і ми вчора взяли на абордаж заступника губернатора нашої області, Купрійчик Ірину Валеріївну, і показали їй все. В авральному порядку взяли, привезли. Сподіваємося, що щось у нас зміниться на краще. Ну, побачимо. Пане Сергію, дивіться, виходить якась дуже дивна ситуація. Всі люди знають, що вони змушені давати гроші в лікарнях. Притому медицина у нас безкоштовна. Так же ж? Люди платять лікарям, коли за операцію, коли за прийом. Лікарі ведуть прийоми в комунальній установі, податків цього, звісно, ніхто не платить. Здають гроші на фонд. Пан В'ячеслав сказав, що у нього зараз фонд не працює. В інших лікарнях вони діють, вони збирають гроші, і це
неблагодійні внески. Це ми розуміємо. Людина не може відмовити лікарні дати гроші, тому що вона розуміє, яке буде до неї ставлення. Дякую, пане Євгене. От моє запитання, як начальник управління, ваше ставлення, що буде змінюватися, і ці фонди абсолютно не прозорі? Дякую, але для того, щоб відповісти на ваше запитання, треба просто зрозуміти, як сьогодні фінансується галузь охорони здоров'я в області і, власне, в усій Україні. Ні, але сам механізм треба чітко розуміти, він простий, і потім відповіді самі на багато питань знайдуться. Ну, перше, в цьому році медицина фінансується з медичної субвенції з державного бюджету. Це таке нововведення, це в цьому році лише. Ви знаєте, що кожен заклад охорони здоров'я на рік вперед планує кошторис своїх витрат. Відповідно, він закладає той максимальний об'єм робіт і послуг, який заклад може надати. І ось потім, уже коли приймається бюджет, далеко не всі побажання головних лікарів, керівників закладів туди включаються. Так от, станом на сьогодні, на 2015 рік, медицина області забезпечена на 30% від потреби. Це те, що дає держава на утримання всієї системи охорони здоров'я. 38%. От тепер дивіться, якщо в абсолютній цифрі, це 1 мільярд 260 мільйонів. Це розмір субвенції на область Сумську. Так ось, якщо говорити про ці 38% від потреби, які ми маємо, 70% з цих коштів йде на утримання величезних корпусів районних лікарень, міських лікарень, і це решта йде на заробітну плату. І лише 30%, я підвожу до того питання, і лише 30% фактично йде на послуги, про які ми говоримо, за які люди змушені сьогодні доплачувати. Це така ситуація в державі. Значить, вона завжди майже така була. Така, тому що ми сьогодні керуємося законами, наприклад, про районні лікарні 1960-х років, закон, про який регламентує надання амбулаторно-поліклінічної допомоги 1980-х. Я можу повторити питання? Я просто хочу вам підвести і сказати, чому така ситуація, чому, власне, виникла потреба от створення якихось фондів, якихось громадських організацій. Сьогодні все це проаналізовано, сьогодні все це зважено, що ця система, фінансування системи в нинішньому вигляді є, як мінімум, неактуальним, і утримувати величезні корпуси і так далі нерентабельно. Тому що від того, що ми отримуємо величезні такі будівлі, послуга не покращується. Я запитую про те, що фонди, які збирають гроші у людей, вони не прозорі. Ну, і люди, які працюють в фондах, купують собі машини по 70 тисяч доларів. Того, а ви розповідаєте, питання, що погано в медицині. Ні. Щоб відповісти на питання, треба сказати, чому так відбувається, чому виникають ці фонди. Ні, вони крадуть гроші не тому, що погано в медицині, а тому, що фонди не прозорі. Розумієте? Дивіться, я вам розказав, яка ситуація. Тепер я вам кажу, що сьогодні в Міністерстві охорони здоров'я і в уряді розроблена і впроваджується національна стратегія побудови нової системи охорони здоров'я з 15 по 25 роки, де чітко вже є от те, про що ви питаєте. Сьогодні ми говоримо три основних напрямки цієї концепції. Перше, це... Я перепрошую, пане Сергію, я вас запитую конкретно про фонди. От ми проговорили, є фонди, ми описали ситуацію, ваша думка. Як мусять працювати ці фонди? Для того, щоб сказати поговоримо думку, про реформи трохи пізніше, добре? Ні, ну от дивіться, я скажу три буквально оцих моменти. Перше, це послуга, гроші йдуть за пацієнтом. Пацієнт платить за послугу. Це буде легалізовано. Тобто те, що сьогодні ми говоримо, є фонди, це напівлегальний метод заробляння коштів лікарні. Це нелегальний метод. Це абсолютно нелегальний метод. Це паскудство, яке взагалі нівелює благодійність як таку. Тому що якщо ми говоримо про фонди, про громадські ще організації, їх називають, які діють в закладі, дійсно, я не впевнений, що людина піде сама і покладе туди гроші. Да, їй виставляються певні умови. Там прайс є. Безперечно, але коли послуги будуть легалізовані, платні, і людина заплатить за послугу в касу, адже не секрет, що сьогодні, от приклад вже був, кожен хворий намагається віддячити лікарю в кишеню, в конверт. Це є правильно? А кажуть, ні-ні-ні. Це неправильно. Ну, неправильно. А чому це неправильно? Кожна праця мусить бути оплачена. Тому що ми сьогодні говоримо про нову, про зміну цієї системи, про яку я сказав. І для того, щоб уникнути оцих фондів і оцього поборництва, яке сьогодні є в галузі. А ви знаєте, скільки фондів працює на Сумщині і в Сумах конкретно таких благодійних з лікарями? Кількості я не можу сказати, скільки їх працює. Ну, хоч в Сумах. Ну, я знаю, що в обласній лікарні працює громадське об'єднання, яке також займається цією благодійністю. Це ж побори. Це просто реальні побори.
Але треба, дивіться, все рівно ці кошти буде людина платити за своє здоров'я. Це безперечно так, в майбутньому. Але це має бути легалізовано. Людина має не в кишеню лікарю покласти, а ці 50 гривень за послугу заплатити, розумієте? Із цих 50 гривень має залишитися частина в лікарні, частина піти в бюджет, повернутися, а частина лікарю. Але не все дорогому собі в кишеню кладеться, розумієте? Я це розумію. Я перепрошую, давайте зараз подивимося сюжет. Якраз людина, яка займається лікарняною касою, нам щось розкаже, а потім ми повернемося в студію і якраз поговоримо про те, що потрібно робити. Я все ж таки вас дуже прошу, от є запитання, просто потрібно на нього відповісти. Я не можу сказати, чи фонд це гарно чи погано. Треба пояснити, чому виникає потреба цих фондів. Розумієте? Якби було все добре і була галузь забезпечена 100%, виникла б, взагалі б не було цієї необхідності їх створювати. Безумовно. Лікарня хоче виживати. Давайте і це подивимося абсолютно сюжет. Нормально. Лікарняна каса «Медицина 21 століття» відкрита в лікарні номер 5 10 років тому назад. Кошти з лікарняної каси використовуються для придбання в лікарні необхідних і медикаментів, і журнали, і бумага, і те, що потрібно лікарні. Це добровільний внесок, пожертвування, яке може зробити людина. Від гривні, ну, в основному носять від 5 до 10 гривень. Зараз практично не вносять. Зараз працює тільки рентген-служба. За місяць 10-15 тисяч добровільні внески людей. Раніше більше 20 тисяч було. Я думаю, що кожна людина розуміє, що в лікарнях створили медичні благодійні фонди не для того, щоб щось там щось. А по-перше, люди хотіли якось виживати, правильно. Але ми говоримо і піднімаємо питання про прозорість цих фондів. І про те, наскільки це правильно, що вони працюють в непрозорому режимі. Про це я запитую. Пане Сергію, ви хотіли розказати, як воно має бути. Скажіть, будь ласка. Так, концепція, про яку я говорю, нова стратегія, чітко говорить про три напрямки. Перше, що гроші йдуть за пацієнтом. Тобто пацієнт обирає собі сам заклад, в який він хоче йти, і сплативши легально, наголошую, за послугу, яка по всій Україні чітко розкалькульована, і ми знаємо, там, да, що апендектомія коштує там 200 гривень. І це так є. І це буде легалізовано. Людина платить 200 гривень, наприклад, 50 піде лікарю, 50 повернеться в бюджет, 100 залишиться в закладі. А так, це вже буде... все 200 лікарю, який розумієте? Ділився з головним врачом лікарем. Про що йде мова сьогодні? Потім другий хворий може обирати собі заклад, будь-який. А він буде обирати той заклад, який буде надавати якомога якіснішу послугу медичну. Правильно? Так само, як говорив Віслав Юрійович. Хочеться попасти до гарного хірурга. І третє, це те, що ті кошти, які закумулює заклад, легально наголошую, за послуги, він може розвиватися. Він розбудовує свою інфраструктуру, він закуповує нове обладнання і, відповідно, покращуючи ту ж саму послугу і зацікавлює до себе нових пацієнтів. До цього все це не робиться. Не може держава, розумієте, при такій ситуації, яка сьогодні, утримувати величезний оцей напівмертвий пласт і платити за це. Лікарня має виживати сама. Лікарня, якщо офіційно матиме платні послуги, не для, це ж знову таки, не для всіх. Та розглядається контингент пільговий і так далі. Але середньостатистична людина, в принципі, якщо прокалькулювати послугу, зможе за неї заплатити. Я правильно розумію, що ми мусимо знайти 300 голосів в парламенті для того, щоб змінити Конституцію України і викреслити гарантовано, безкоштовно. Стаття Конституції, да? Цього не буде. Ми сьогодні наголошуємо, треба вносити зміни, але не можна, розумієте, говорити, ну це заміна, підміна понять. Ми говоримо про безкоштовну медицину і тут же лукавимо. Правильно. Говоримо про платні послуги. Тоді державі треба взяти на себе відповідальність, та? З кишені платників податків, фінансувати медичну галузь не на 38%, а на 100%. І тоді все буде безкоштовно. Не і буде. Тоді, і тоді, я думаю, не буде. Ну,
Так тоді треба ментальність міняти людей. Це не... Добре, пане Вячеславе, як ви ставитесь до того, що сказав пан Сергій? Тобто оці три пункти, які мусять там за рік чи за якийсь період просто революційно змінити ситуацію в медицині? Що ви скажете, чи буде це працювати? Ну, у мене є сумнів. Я скажу, сумнів. Що пан Сергій правильно говорить, да, я вам скажу слідуюче. Значить, свій час, коли я був, як кажуть, у руля управління обласного, я їздив Прибалтику дивитися, як виживає Прибалтика. Значить, так, і от вони прийняли закон, я наголошую на те, правильно, пан Сергій каже, що повинен в державі закон працювати. Ми держава законотворча. Значить, так, так от вони прийняли на 3 роки, значить, назвали це оброк. Кожна людина, яка йшла в лікарню, значить так, в залежності від заробітної плати, вона в касу при лікарні вносила кошти. Значить так, прийом лікаря-терапевта 1,5 гривні. Значить, аналіз скільки-то. І не було звільнення нікого. Діти 20 копійок платили, інваліди платили 50 копійок. Але держава розуміла, через 3 роки це була доплата до того, що держава не могла фінансувати. Це в якому році було? Це було 15 років назад, коли Прибалтика, так сказати, переходила від радянських, так сказати, застойних часів. І потім прийняла, я вам скажу інше, прийняла потім єдина держава сьогодні пострадянського періоду, у якої немає обов'язкового державного страхування. Значить, і це ж парадокс є, розумієте? Сьогодні треба не говорити про те, що погана система охорони здоров'я, чи вона хороша, але фінансування нікчемне. От і повинно сьогодні знайти метод фінансування держави. Це буде змішано, так сказати. Це буде... І я б, наприклад, якби я мав таку можливість, я сьогодні вивів би часткове фінансування для тих багатих людей, які сьогодні держать заводи, фабрики, хай застрахують своїх людей. Пане Вячеславе, так я хочу сказати, от ці три пункти, вони будуть реально працювати? Чи не збунтуються лікарі, які отримували більше? Ні, ви знаєте, лікар ніколи не збунтується. Я вам скажу, так сказати, значить, якщо у кожному правилу є виняток. І тому, так сказати, виняток є серед нас, сказати, нашої когорти лікарів є. Тут треба говорити правду про це. Але основна маса лікарів – це великі фахівці, спеціалісти, і вони нічого не вимагають. Якщо їм сказали спасибі, значить так, їм сказали спасибі. Ну, я ж кажу, правило повинно працювати. Оце повинно працювати сьогодні. Якщо не робити сьогодні реформи в державі, а її робити надо реальною. Іменно фінансову, так сказати, і правильно початок, що гроші повинні йти за форум і від форуму. Він повинен знати, що він... Але ж я розумію, що це буде певний час, період, коли держава стане на ноги, і потім буде другий підхід. Тоді ж буде зацікавлений лікар. Ви знаєте, тоді ж не треба буде нікого скорочувати. Форум буде вибирати заклад і лікаря. Тобто, значить, система сама когось скоротить, люди скоротять. Абсолютно. Так. Певна частина, ніхто, якщо не буде ти не потрібний, то тобі ніхто... Ви знаєте, я скажу так, це саме. То тобі ніхто не дасть, до тебе ніхто не прийде. Тоді в чому буде ситуація? Лікар почне думати, як йому працювати над собою. А давайте скажемо так, по професійному підходу сьогодні. Ви знаєте, не дуже, так сказати, сьогодні легко отримувати, так сказати, лікар, який не поповнює свої знання щоденно, він втрачає все. Але давайте скажемо так, щоб сьогодні журнал читати, книжку читати, монографію почитати. Подивіться, які кошти. Сьогодні бібліотека медична не може закупити, тому що управління не має коштів сьогодні. Давайте скажемо правду. Хоча нас сказати спасибо, хоч журнали, так сказати, певні підписуються сьогодні управлінням, знаходить, так сказати, можливість, можна почитати. Але ж давайте подивимося. 700-800 рублів підписка стоїть, а книжка хороша стоїть 100-200, а якщо хороша, то й 1000 карбованців. Зрозуміло. От по тій же сімейній медицині. Якщо офіційно. Зрозуміло. Але ми знаємо, що гарні лікарі, люди далеко не бідні. А, пане Ганно, які ви бачите такі небезпечні моменти в цих трьох пунктах, які от пан Сергій проголосив? І це, я так розумію, це ж державна політика наша така буде, так? Мені дуже було цікаво слухати, і я як офіційна особа, мабуть, погоджуюсь з усім. Але я трошки по-іншому бачу ситуацію в країні загалом. До нас приходять батьки дітей, і в історії, яку ми заповнюємо, карта стаціонарного хворого, мати не працює, батько не працює. При тому люди вдягнені досить непогано. У людей гроші є на кишені. Яке враження? Ця людина живе, не сплачуючи в свою країну ніяких податків. Ага. Може, ми повернемося все ж таки ближче до теми? Ось і до теми. А з чого фінансується медицина?
з бюджету. Бюджет наповнюється податками. Доки ми не виведемо в країні з сірої зони зарплату, нічого в нас не буде. Та ми маршрутчиків не можемо з тіні вивезти, що ви про всю країну. Тільки консолідована форма сплати за медичні послуги, вона приємна для України на цю частину. Що таке консолідована? Це коли буде у нас частина держави, частина роботодавців, частина, власне, вас і мене, ми будемо сплачувати як пацієнтів, і плюс ті меценати, які будуть. От консолідація зусиль всіх учасників. Ще медичний заклад ще зможе якимось домовитися. Да. Бо в медичному закладі працює двоє. Працює пацієнт і працює лікар. Без цього тандему не буде нічого. Ні в лікаря нічого, ні в пацієнта. Нема чого заперечити. Давайте подивимося зараз сюжет, бо крім комунальних лікарень, у нас є і комунальні аптеки, навколо яких завжди відбувається якийсь такий рух. Змінюють директорів, хоча там зарплатня у них не дуже висока. Ну, запитуються, з чого люди так б'ються за це не дуже, то там, може, якесь файне місце начебто. Ну, давайте подивимося сюжет. З-поміж усіх сумських аптек є 9 комунальних – мережі Сумифарм. Належать вони Сумській обласній раді. Безкоштовно користуються її приміщеннями або ж орендують у міста. Розташовані такі аптеки зазвичай у рибних місцях. Наприклад, у пологовому будинку на санаторній аж 2 аптечні пункти цієї мережі. Аптекар переконує, людям зручно та й ціни не кусаються. У нас небольші націнки, раз комунальна аптека, націнка у нас небольшая. Во всіх аптеках в основному вона все одно і то же. Там розхождення 1-2 копійки, якщо береш там другого не напрямую, а в другого поставщика. Володимир привіз до пологового дружину і відразу до аптеки. Залишив тут кругленьку суму. По аптекам, де не покупаю, то подорожало везде, майже одинаково. Ну, плюс-мінус, да, там пару гривень, 5 гривень, оно роль особо как бы не грає уже, когда на більші суми скупляєшся, то особо этого, може, ти не замечаєш. Таких відвідувачів в аптеці близько 2 сотень щодня. Заробляє заклад непогано, тим паче націнки ніхто не обмежує. В облраді пояснюють, аптека ладно заробляти як завгодно, адже ціни – не головний її козир. Ці підприємства, особливо наші комунальні, єдині в області, займаються такими видами діяльності, як виготовлення лікарських засобів в умовах аптеки, це перше. Друге – це забезпечення населення і лікарсько-профілактичних закладів міста Суми, області, наркотичними, психотропними препаратами, таке інше. Вони більш мають соціальну спрямованість. Переваг або яких-то інших між іншими приватними аптеками немає. До обласного бюджету комунальні аптеки віддають 15% свого прибутку. Решта – на розвиток підприємства. От тільки розвиваються ці аптеки за рахунок сумчан у приміщеннях, які формально належать громаді. Ну, тут таке спірне питання, я б так сказав би. Я пропоную поговорити ще про сімейну медицину, про сімейних лікарів. І про те, як вирішувати питання обслуговування населення в сільській місцевості. От, пане Вячеславовичу, що ви думаєте, сімейні лікарі – це добре чи погане? І як потрібно цю інституцію настолювати на нашу дійсність? Ну, безумовно. Сімейний лікар – це шаг вперед. Так? Тому що сімейний лікар повинен обслуговувати від народження і, як кажуть, провести останню дорогу. Є такі фахівці у нас сьогодні, щоб в цілому? Значить, ви знаєте, що ми перші, напевно, були в місті. Значить, так. У нас із другого року розвивається сімейна медицина. Сьогодні у нас 30 сімейних дільниць. Сьогодні щодня ми ще 5 лікарів направили, значить, на навчання. Я думаю, що ми поступово, значить, перейдемо, у нас 50 дільниць, і все у нас буде гаразд. Значить, потрібен час, знаєте, потрібен час для того, щоб підготовити хороших фахівців. От, скажімо, ті лікарі дільничі, які мали вищу категорію, які пройшли, так сказати, навчання, сьогодні працюють, значить, вони прекрасно працюють, хороші фахівці, але їм не вистачає знань по дитинству. Це є великий пласт, так сказати, у медицині, серйозний пласт, і ось над цим потрібно працювати. І, скажімо ще, значить, по 15 класів захворювань лікар повинен надавати допомогу. Значить, це вся спеціальність
спеціалізована медична допомога на першому етапі повинна бути у сімейного лікаря. Тому їх, крім того, що навчити, потрібно ще оснастити. Якщо у лікаря сьогодні, так сказати, нема оснащення, ну, лор, от він повинен подивитися, так сказати, призначити лікування, якщо не потрібно консультація лор-спеціаліста, пролікувати, подивитися, мати результат. Тож, окуліст, за окуліста він повинен працювати і так далі. Тобто сьогодні оснащення потрібно бути. Значить, так, і безумовно, практика і навчання. І, я думаю, років через 10 у нас буде прекрасна сімейна медицина в державі. Золоті ваші слова, пане В'ячеславе, що ви сказали чесно, років через 10. Я просто хочу, щоб це почули глядачі. Тільки так. Да, що це реально певна ж оцінка. Пане Ганно, а в якій ви бачите проблеми, от як людина, яка стикається з дитячими захворюваннями от в інституції сімейних лікарів? Буквально одне речення. Я користуюся як мешканець Сумського району. Я живу на території Червоносільської сільської ради і користуюся вже, мабуть, 5 років послугами саме сімейного лікаря. Наша Тетяна Михайлівна – це наш сімейний лікар, який обслуговує і дитини від народження. І дійсно ми проведжаємо останню путь наших ветеранів і бабусь наших. Я задоволена, але саме недостає і інструментів, які необхідні. Це і дзеркала для лорос, оснащення не вистачає. А обслуговування – це дійсно це фаховий рівень високий і це майбутнє наше. Тепер, що стосується проблем. Дійсно, педіатрія найскладніша, мабуть, з наук, бо відповідальність дуже велика. Сімейні лікарі, які готувалися з терапевтів, в них дійсно є дуже великі складності з педіатрією. Ті сімейні лікарі, які готувалися з педіатрів, а ті, що з педіатрів готувались, ті найкращі. Серйозно, ну бачите. Да. Чому педіатрія, яка вона з пропедевтичної педіатрії, тобто з другого курсу інституту, яка викладалась на педіатричних факультетах, вона щезла. Щезла, мабуть, ще років 16 тому, коли не стало педіатричних факультетів. В нашій державі вирішили, та на що ті педіатри, в нас всі будуть сімейні. І зараз ми спільно з кафедрою номер 2 педіатрії нашого державного інституту, яка працюємо над тим, щоб майбутнім сімейним лікарям викладати педіатрію так, як свого часу викладали її мені. Тобто з пропедевтики, з прорізування зубів, з состулу, з основи. Отої основи, які бракує дорослим фахівцям. От їм бракує саме оцього прошарку знань. Зрозуміло. Ну, все буде нормально. Ну, дайте Боже. Пане Сергію, і про сімейну медицину ваша думка, і про те, як вирішувати проблему в сільській місцевості. Ну, хочу сказати, що сьогодні пріоритетом реформування галузі охорони здоров'я є все-таки розвиток сімейної медицини. На сьогодні у нас в області є 375 штатних одиниць лікарів сімейних, а на сьогодні їх працює 265. Хочу зазначити, що... Не вистачає? Не вистачає, звісно. Хочу сказати, що 51% населення у нас сьогодні обслуговується сімейними лікарями. Йде до 2019 року, ми плануємо повністю укомплектувати цей штат сімейних лікарів. Навіщо це робиться? Просто, щоб розуміли. Мова йде про саме доступність якісної медичної допомоги всім у найвіддаленіших куточках області. Тобто, раніше, ви знаєте, були фельдшерські пункти, фельдшерсько-акушерські пункти. Сьогодні це замінюється, проходить оптимізація, замінюється це сімейними амбулаторіями. У нас сьогодні в області їх працює 117 вже. А в чому різниця? Ну, різниця, чи фельдшер буде надавати допомогу, чи лікар, все-таки більш якісно. Потім ми говоримо про те, що також паралельно в області ми створюємо центри первинно-медико-санітарної допомоги. Сьогодні їх в області вже працює 14. Рішення на сесіях прийняті по створенню всього 22 їх буде, тобто решту по ще... Кількості районів? В Сумах у нас їх працює тільки 3. Тобто в залежності від кількості населення і відповідно до потреб населення це формується. Тому я також переконаний, що сімейна медицина, за нею майбутнє. Як ви пригадуєте, було реформування галузі, був накладений мораторій на медичну реформу, але от пріоритет розвитку первинної медицини, саме сімейної, він продовжувався. Сьогодні це є в новій концепції. Ми говоримо про розвиток такої сімейної медицини, про підготовку і перепідготовку надалі для повного комплектування сімейними лікарями. Добре. Давайте подивимося сюжет і послухаємо, що думають про медичну реформу люди, які займаються цим безпосередньо.
перший механізм, за який орієнтовано сьогодні і міністерство, і взагалі експерти, це на зміну фінансування, системи фінансування. В першу чергу, з точки зору впровадження нової системи фінансування закладів і медичної допомоги безпосередньо. Йде мова про зміну фінансування на основі ліжок, ліжко-місць, змінити на фінансування медичних послуг. Ще одна ключова річ для того, щоб система надавалася, в системі надавалася допомога набагато якісніше, це є зміна статусу медичних закладів і надання їм більшого права на управління, автономність медичних закладів. Тобто вони самі власні мати можливість самостійно спорядити власними коштами. Ще одне досить ключовим, звичайно, є, вже часто багато хто говорить про це є питання страхової медицини, тобто введення системи страхування. На сьогодні вона є в великій перспективі. Ну що ж, ми бачимо, що десь думки і столиці, і думки наших співрозмовників в багатьох чому збігаються. В нас ще є трохи часу поговорити про те, що б ви могли і хотіли змінити і зробити в плані реформи медичної галузі, і що, певно, що, можливо, могло б зробити держава, могла б зробити, які кроки назустріч вам, людям, які практично займаються цим не один рік, щоб це відбувалося і швидше, і якісніше. От, пане В'ячеславович, вам слово. Ну, перше за все, напевно, треба подивитися, що ми можемо зробити на місцях, як кожен головний лікар. Наперше, це вдосконалення надання і наближення допомоги населенню, подивитись, де які є можливості, так, щоб тих чер не було, ще більшого не було, і щоб людина могла отримати все те, що вона повинна отримати в закладі, лікарняному закладі. Якщо говорити в цілому про реформу, то повинна бути цілісна концепція, яка б окреслила етапи реформи. Що на першому етапі, там 5 років, 10 років, 15 років, але це повинна бути чітка програма і чітка система. Іначе нічого з тої реформи не буде. Хватаємося за одне. Я скажу, що неправильно це сьогодні ліжка там скорочувати. Ми сьогодні не знаємо, а скільки ж потрібно ліжок сьогодні? Скільки сьогодні, яка захворюваність, чого сьогодні хворі не йдуть у лікарню? Там не гроші, у нас нема грошей, і в них нема грошей. І їх привозять у нас в лікарню. 75% привозять у рентовому випадку, коли вони вже помирають, тоді їх привозять до лікарні. Ту ж терапію. Ну де, коли таке було, що 75% привозили, Це останнім часом? Останнім часом. І в плановому порядку ми ж бачимо, одиниці поступають. Так от. І вся ситуація. От я що на сьогодні з обходу був в терапії, 70 чоловік лежить. 80% людей, в яких немає коштів. І в нас немає. І мінімум, вони лікуються за ті мінімальні кошти, які в них є. Наш правду говорити сьогодні. Ну яке здоров'я буде у нас? Як же вони будуть працювати? І тому от питання, що фонди, чи потрібні сьогодні фонди? Да, безумовно, потрібно. Тому що скажіть, скільки поступають ті фори, що Анна Валентиновна казала, що нічого, у людини немає. Ну, не працює. Ну, є ж такі, що не працюють, і в них дійсно нічого немає, і живуть, скажімо, за кошти бабушки, яка отримує, пенсію. І це ж правда. І от для них якраз і потрібні ті кошти, щоб вони не вмерли. А скільки того, що лікарі поступає фори, лікарі скидаються коштами, йдуть, беруть ліки і лікують фору. Анатолій, правильно я кажу? Правильно. І скільки такого? Тобто гуманізм професії нашої, сьогодні він є. І спасіба лікарям, які це розуміють і поступають. Є і погане. Понятно, приклади але більшого хорошого і прекрасного. Дуже вам дякую, пане В'ячеславе. До речі, щодо черг. Дитяча лікарня. Для того, щоб потрапити до спеціаліста, потрібно прокидатися о 6-й ранку, пів на 7-му, під'їжджати в лікарню, займати чергу. Там вже багато дідусів, бабусів, батьків. Можна стояти і не отримати талончик, тому що закінчилося там до невропатолога, приїжджати на завтра. Скільки разів ми писали, скільки зверталися, що можна ж якийсь електронний запис зробити або по телефону. Нічого не змінюється, і ці черги так і є. І при одному меру було, при другому, і так, певно, що і далі так буде. Пані Ганно, певно, що можна якісь організаційні, не чекати якихось реформ глобальних, але ж якісь організаційні моменти, от же ж показав пологовий будинок, так взяли і черги прибралися все на аналізи. Можна ж таке зробити? Дійсно, це можна зробити. І передусім, це
двома шляхами, які я для себе бачу. Перший шлях, який я бачу для себе, це робота дільничої педіатричної мережі. Коли не ви, вибачте мені, будь ласка, вирішуєте, що вам сьогодні з дитиною треба піти до невролога або до лора. Це вирішує ваш педіатр, який для вас створює маршрут пацієнта. Він вам каже, ви прийдете до невролога о 9-й годині. І це його проблеми домовитись, що у вас о 9-й годині. Реальне рішення. Це реальне рішення, і це було прописано во всіх реформаторських документах, які були до цього часу. Це просто треба робити на своєму робочому місці. Це буде для цього... працювати? Так це працює там, де людина працює на місці. Mm-hmm. Там, де людина не працює на місці, там, вибачте, будь ласка, вам не повезло з вашим дільничим лікарем. І не тільки мені. Ну, може, так. Да. А друге, що я для себе бачу в світі тої реформи, яка буде адміністративна, це, безумовно, створення територіальних об'єднань. Таке об'єднання доречно було би в Сумах. Воно об'єднувало Сумську обласну дитячу лікарню і Сумську міську дитячу Святої Зінаїди, це було б і економне використання всіх коштів, які є, і наявного ресурсу. Було б не два головних лікаря, а один? Один директор і два начмеди було б, так. Інфекційної лікарні та соматичної, і все було б нормально. Одна бухгалтерія, один головний лікар, одне керівництво, і все було б нормально. Я поступлюся. І система працює. Якщо мене чує головний лікар Сумської міської лікарні, Олександр Михайлович, я... З задоволенням вам це місце залишу. Ну, насправді я пожартував, а ну, є сенс у ваших словах. Є. Це не жарти. Так, так. Саме за об'єднаннями зараз майбутнє. Я наведу вам приклад, от, як депутат, як голова комісії, у нас зараз проблема яка? Це нема у нас очільника в обласному психіатричному диспансері. І так само нема зараз очільника в обласному наркодиспансері. Я промоніторувала систему Одеса, Запоріжжя, Дніпропетровськ. Вже створені так звані центри здоров'я, куди оці служби всі увійшли. Один головний лікар, одна бухгалтерія, і все, що стосується психічного здоров'я, все на одному рівні, все вирішується. Ну, логічно. Логічно. Зараз ми зробимо стомат-поліклініку. От зараз ми стомат-поліклініку об'єднуємо і дитячу, і дорослу. Да, одне і керівництво, використання всього наявного матеріального ресурсу. Тому що там є рентген дитячий. І вони його віддають дорослі за... Дорослі можуть платити. Діти не можуть, бо нема платних послуг. Так. А тепер діти будуть користатись тим, що заплатять дорослі. Та за любки. Ну, за любки. За любки. Ну, це дуже правильно. То у нас є. Дуже вам дякую. Пане Сергію, давайте продовжити тему. У нас хвилини ще три є, якраз про от, територіальні об'єднання і що стосовно якраз от, на тлі реформи децентралізації, яка адміністративної реформи, яка, певно, що буде, відбудеться. Ну, я хочу сказати, що коли перед тим, ще як був мораторій на медичну реформу накладений, вже ми тоді говорили, і управління охорони здоров'я чітко працювало над цим питанням, і ми відпрацьовували 6 госпітальних округів. Ми їх креслили, ми рахували. Значить, що це таке? Це буде, наприклад, 6, або ми зараз говоримо про 5 округів, 5 закладів. Це центральні районні лікарні вторинного рівня. Стирка, Конотоп, Глухів, Шостка. Ромни. Так. Всі решта це будуть просто там, де зараз є центральні районні лікарні, де ми начебто вважаємо, що там допомога йде вторинного рівня. В деяких закладах, на жаль, її важко назвати. Наприклад, якщо говоримо про Великописарівську районну лікарню, то знаходяться в таких приміщеннях хірургія земська ще середини 19 століття приміщення. Це не жарт зараз? Ні, це не жарт. В пристосованих приміщеннях, то там є новий корпус, його добудова, довгобут, він, якщо він добудується, я пам'ятаю цю історію. Да, то, наприклад, це буде просто для планового лікування і діагностична поліклініка. А основні базові центри, це будуть ті, які ви назвали. І ми сьогодні говоримо про те, що якщо ми добудуємо, то в деяких районних центрах допомога на вторинному рівні по умовах перебування хворих буде навіть краще, ніж у нас сьогодні в обласній лікарні, тому що ви всі бачили, знаєте нашу обласну лікарню, в яких умовах, під, вибачте, сходами, там палата якась. Люди в коридорах лежать. Люди в коридорах. І сьогодні, от, користуючись нагодою, є у нас проблема лінійної поліклініки. Це так. Нововведення в цьому році. Перейшли вони до нас під фінансування медичної субвенції. От, наприклад, місто сьогодні хоче зробити там ще одну міську поліклініку. Ну, відверто кажучи. А який сенс?
Ну ось, розумієте. Ну відверто кажучи, зайдіть в будь-яку поліклініку, які діють після другої години дня. Ну навряд чи вона буде переповненою. Робити ще одну в той час, коли у нас в обласній лікарні не вистачає настільки площ, і там би, наприклад, була обласна. А у міського бюджету є на то кошти, щоб це зробити? Субвенція медична є ж. Ага. Ну, і тому є сьогодні перша, нас... друга, третя, четверта, я перепрошую, просто там же купа проблем. Ось, там так, не вистачає обладнання, щоб робити що там, ми хочемо, я ще раз кажу, управління охорони здоров'я обласне, відповідно до потреб населення, раціонально має використовувати як площі, так і кадровий потенціал. Сьогодні я переконую, що цей заклад мав би бути все-таки поліклінікою обласної лікарні, а в вивільненій поліклініці, де зараз, можна було розмістити, розширити якісь... А я хочу уточнити один момент відділення. Щодо сел, наприклад, територіальних громад, які як будуть називатися, наприклад, таке селище, там, як Терни. Воно, може, не буде центром територіальної? Амбулаторія сімейного типу. І все. І все. А скільки там лікарів буде працювати? Ну, відповідно, знову-таки, це буде розраховуватися до кількості населення. Там 3 тисячі, наприклад. Ну, я думаю, 2 сімейних лікаря там буде. 2-3 лікаря. А яким чином хворі з якимось загостренням будуть доставлені? Ну, сьогодні у нас працює, ви знаєте, реформована екстрена медична допомога медицини катастроф. Сьогодні ми, відповідно, також до потреб розраховуємо пункти постійного перебування екстреної допомоги. Такі пункти ми минулому році відкрили в Роменському районі, в Хмелові і в Глинську. Там їх взагалі не було. В Тернах такий пункт є. Ну, добре, а як доставити швидку людину? Там це буде гелікоптер. Я, до речі, це будуть наші швидкі допомоги, які ми минулого року отримали за кошти державного бюджету. Це потужні машини, Пежо, які обладнані найсучаснішими приборами для обстеження, для надання першої невідкладної допомоги. Тому сьогодні ці машини є, вони будуть доставляти. До речі, гелікоптерів поки ми не передбачаємо. Ну, у поляків є. Хорошо, як був гелікоптер. Так, я з поляками розмовляв, вони кажуть, у нас реально майже всі реформи пішли, окрім однієї-двох, і от найбільше буксує, це медична реформа, і вони за 20 років ще вони не задоволені. Хоча, якщо порівняти з нашими проблемами, у них і гелікоптери є, і все, як ми оце планується, у нас в державі зробили, але щось воно там не спрацьовує до кінця, чому я так і не з'ясував, ну, так чи інакше. Шановні гості, я вам дуже дякую за плідну розмову. Я сподіваюся, що наші телеглядачі, ну, принаймні, якусь уяву про те, що буде через якийсь час, склали для себе. Про те, що є, всі і так прекрасно знають. Ми про це також трохи поговорили. І ми будемо сподіватися, що реформа нагряне, наступить і дасть свої результати трохи раніше, все ж таки, ніж через 10 років. А всім нам я бажаю набратися терпіння, всім пацієнтам і лікарям, і бути, принаймні, трохи добрішими один до одного. Доброго вам здоров'я, до побачення.